Вітаю, мене звати Наталка Седлецька і в ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проєкт «Радіо Свобода» та телеканалу «UA1». Прозорість та підзвітність роботи влади – один з ключових принципів демократії. Громадяни, що наймають на роботу президента, мають право знати, з ким і для чого зустрічається глава держави, хто впливає на його рішення. І з початку каденції Порошенка його адміністрація на численні запити журналістів нашої програми жодного разу не надала нам перелік відвідувачів АП. Тому ми час від часу фізично спостерігали за одним з ключових державних органів. Депутати, посли, міністри заходять відкрито через центральну прохідну. Бізнесмени, олігархи заїжджають таємно через ворота з іншого боку. На п'ятий рік президентства Порошенка ми ще раз традиційно спробували отримати список відвідувачів його адміністрації та продовжили знімати таємних гостей Банкової, про візити яких інакше би громадяни не дізнались. Михайло Ткач продовжить. Це адміністрація президента. Тут уже п'ятий рік поспіль Порошенко проводить офіційні прийоми, стратегічні наради та робочі зустрічі. Про порядок денний президента українці можуть дізнатися з новин. А от інформації про зустрічі, що відбуваються у Порошенка на Банковій, немає. Її неможливо дістати на запит або знайти на офіційному сайті. Хоча громадяни мають право знати, хто має доступ до очільника держави і, відповідно, може впливати на його рішення. Під час всієї президентської каденції Порошенка журналісти «Схем» спостерігають та розповідають про візитерів Банкової. Народні депутати, міністри, чиновники різних відомств, дипломати відвідують адміністрацію переважно в робочий час. Заходять через центральні ворота та прохідну. Ось, наприклад, приїхав президент Міжнародного комітету Червоного Хреста Петер Мауер обговорювати гуманітарну ситуацію на сході України. Іде пішки через центральний вхід на зустріч до президента. А це посол Японії в Україні Сумі Шигекі. Бачимо, як він залишає адміністрацію. Теж через звичайний вхід. Але в адміністрацію президента, окрім центральної прохідної, є й додаткові заїзди. Це ворота з трьох різних сторін. Олігархи та бізнесмени, контакти з якими у президента воліли б не афішувати, заїжджають саме через них. І переважно пізно ввечері або й вночі. Кортежі завозять їх у двір адміністрації. Так, наприклад, навесні 2016 року ми зафіксували, як через ці ворота виїжджав кортеж олігарха Ріната Ахметова. У лютому 2016-го адміністрацію відвідував і олігарх Ігор Коломойський. Тоді навіть довелося вдатися до додаткових заходів конспірації, щоб непомітно завести його на територію адміністрації. Для цього його з власного кортежу пересаджували в службову автівку АП. Можливо, президент не хоче афішувати зустрічі з певним колом осіб, оскільки вони йдуть в розріз з його політичними гаслами та задекларованими намірами. Наприклад, про деолігархізацію. Ключова позиція, з якої я зараз виходжу, це деолігархізація країни. Якщо ми намагаємося побудувати в державі порядок, вони намагаються побудувати в державі хаос. Що потрібно олігарху від президента, а президенту від олігарха? Чому вони бачились, яке рішення винесли? Чи точно воно було на користь широкого кола громадян, а не в інтересах одного підприємця? Щоб не виникало таких підозри, і потрібна прозорість роботи адміністрації президента та всіх інших органів влади. Ключова функція демократичного уряду – це демонструвати те, що єдиним аргументом для них у прийнятті рішення є суспільний запит. Ну, тобто виявлення проблеми і намагання їх розв'язати. Якщо ж публічні особи намагаються приховати ті чи інші контакти, логічно виникає припущення, що хтось на них впливає. Усі записи про відвідувачів адміністрації мали б зберігатися в спеціальному журналі, але він – наче священна книга, зміст якої утаємничений. З того часу, як кабінет президента на Банковій зайняв Петро Порошенко, журналіст програми «Схеми» Сергій Андрушко систематично направляє в адміністрацію президента інформаційний запит з проханням надати перелік осіб, що відвідували АП і зустрічались з Порошенком.
У 2015 році йому відповіли, підрахунок таких даних адміністрацією президента не здійснюється, і що ведення робочих журналів не передбачено, а ще послались на внутрішню інструкцію, затверджену Віктором Балогою за часів Віктора Ющенка, про те, що інформація про відвідувачів АП є конфіденційною. У 2016 році на такий запит теж відмовили і додали ще одну підставу. Інформація про тих, хто приходив до Порошенка, захищена законом про персональні дані. Та з прогресивною ініціативою виступив міністр інформаційної політики Юрій Стець, близький соратник та кум Петра Порошенка. Вимагаю, щоб всі телефонні розмови, а також особисті зустрічі з представниками політичних сил, діючими народними депутатами та представниками бізнес-структур фіксувалися в окремому журналі і за першої ж вимоги засобів масової інформації надавалися в публічний доступ. Журналіст Схем вирішив протестувати, чи втілена ця реформаторська ініціатива в життя на офісі президента. Але на новий запит – нова відмова. Відомості про відвідувачів адміністрації президента України містять персональні дані, які віднесені до інформації з обмеженим доступом. Ставили ми це питання і самому Петру Порошенку. Чому адміністрація президента приховує дані про відвідувачів президента і голову адміністрації президента? Я перевірю, що ви маєте на увазі, але адміністрація президента працює абсолютно прозоро. Мені невідомі факти, принаймні, коли будь-який гість не повідомляється про це, або ми відмовляємося від коментарів. Це відповідальність адміністрації, я ще раз це перевірю. Прозорість роботи адміністрації у президента Порошенка, очевидно, розуміють по-новому. Так, отримуючи відмови в наданні інформації про візитерів, ми продовжували зйомки тих, чиї візити не афішуються, і хто не має посаду владі, але має свій інтерес до державних ресурсів. Так, окрім олігархів Коломойського та Ахметова, у грудні 2017 року ми стали свідками, як президентську адміністрацію відвідує новий український олігарх Павло Фукс. А вже у травні 2018 року нам вдалося зафіксувати таємні візити бізнесменів братів Суркісів до АП. У листопаді 2018-го схеми повідомили суспільству про те, що до президента не публічно приїжджає кум російського президента Путіна Віктор Медведчук. Громадськості про ці зустрічі стає відомо тільки завдяки тому, що їх вдається зафіксувати журналістам. В АП їх визнають теж тільки після публікації відеодоказів. Цьогоріч нам четвертий рік поспіль відмовили у наданні доступу до журналів відвідувачів президента. Підстава – нова внутрішня інструкція зі старими правилами. Відомості про відвідувачів адміністрації президента України містять персональні дані, які віднесені до інформації з обмеженим доступом. Практика утаємничення продовжилась і в останній рік каденції Порошенка, як і його неафішовані зустрічі з бізнесменами на робочому місці. 12 листопада 2018 року. Адміністрація президента України. 20:51. В арку, що веде до бокових воріт адміністрації, заїжджає кортеж з двох автівок. Ми заїжджаємо слідом за ними. Бачимо охоронців і авто, що зникає за воротами адміністрації президента. Це авто, яким користується олігарх Віктор Пінчук. А це автівка охорони олігарха Віктора Пінчука. 20:57. На іншому боці АП відкриваються вже інші ворота. Вони також ведуть до адміністрації президента. 21:02. За 5 хвилин на територію заїжджає кортеж, яким користується колишній голова адміністрації Порошенка, бізнесмен Борис Ложкін. Майже через 2 години виїжджає кортеж олігарха Віктора Пінчука. 22:55. За 15 хвилин слідом за Пінчуком адміністрацію президента залишає і Борис Ложкін.
А отже, олігарх Віктор Пінчук та бізнесмен Борис Ложкін майже одночасно приїхали та поїхали з адміністрації президента. Віктор Пінчук володіє кількома телеканалами, серед яких СТБ та ICTV. У прямий ефір ток-шоу «Свобода слова», що виходить на телеканалі ICTV Віктора Пінчука, президент Порошенко приходив тричі за останній рік. Усі три ефіри стосувалися досягнень президента та позитивних для нього тем. Це єдине прямоефірне ток-шоу в країні, на яке почав ходити Порошенко за рік перед президентськими виборами. Вартий уваги і факт приїзду до адміністрації президента ще й одночасно з Пінчуком Бориса Ложкіна. Саме його називали головним комунікатором президента з олігархами, коли він очолював адміністрацію Порошенка. В оточенні президента немає людини, яка була б таким же гарним, ефективним комунікатором з олігархами, як ви. Ну, президенту вирішувати, хто у нього гарний комунікатор. У 2016 році Борис Ложкін звільнився з адміністрації президента. При цьому продовжив контактувати з олігархами. Так, наприклад, восени цього року наша знімальна група стала свідком, як на парковку п'ятизіркового готелю в центрі Києва синхронно з'їхалися автівки Бориса Ложкіна та бізнесменів-братів Суркісів. Після короткої емоційної розмови їхні кортежі так само синхронно залишили парковку готелю. А у березні 2018 року схемам вдалося зафіксувати його в Женеві, Швейцарія, під час зустрічі з олігархами Ігорем Коломойським та Геннадієм Боголюбовим у ресторані п'ятизіркового готелю. Тоді у прес-службі Ложкіна нас переконували, що після звільнення з посади голови АП у 2016-му він повернувся у бізнес і не планує займатися політикою. Після завершення роботи в адміністрації президента Борис Ложкін повернувся до приватного бізнесу. Це послідовна позиція пана Ложкіна, яку він озвучив у момент вступу на посаду глави АП та якою, зрештою, дотримався. Борис Ложкін не займається і не планує займатися політикою. Наразі всі зустрічі, які він проводить, є приватними і стосуються виключно самого пана Ложкіна, його бізнесу або особистого життя. І якщо продовження контактів колишнього голови АП з олігархами ще можна пояснити його новими приватними цілями, то як пояснити те, що він при цьому продовжує регулярно навідуватись на своє колишнє місце роботи? Тільки протягом останніх трьох місяців 2018 року ми систематично фіксували заїзди кортежу Ложкіна до адміністрації президента. Щоразу це відбувалося ввечері. В очікуванні Ложкіна бокові ворота адміністрації державні охоронці відкривають заздалегідь. Ми надіслали новий запит Борису Ложкіну з проханням пояснити, з якою метою бізнесмен, який зі слів його прес-служби більше не займається політикою, регулярно відвідує адміністрацію президента. Та чи був присутній Ложкін на зустрічі олігарха Пінчука з президентом Порошенком? І якщо всі його зустрічі є приватними, то чи можуть приватні зустрічі проходити у державному органі такого рівня? Зрештою, у його прес-службі відмовились від коментарів. Запит про зустрічі з президентом та екс-головою його адміністрації ми надіслали і Віктору Пінчуку. Відповіді не отримали. У прес-службі Порошенка про ці візити поінформували тільки постфактум і тільки тому, що їх зафіксували та про них запитали схеми. Президент України провів зустріч з Віктором Пінчуком та Борисом Ложкіним в рамках підготовки щорічного візиту на Всесвітній економічний форум в Давосі, пояснили в АП. Тим часом серед відвідувачів адміністрації президента з'являються нові обличчя. Листопада 2018 року, 17:09. У арку, яка веде до бокового заїзду адміністрації президента, повертає Мерседес. Із автомобіля ніхто не виходить. Далі бачимо, як із Мерседеса виходить чоловік з паперами у руках у супроводі охоронця. Чоловік пересідає у позашляховик, який на момент заїзду вже чекав у дворі. Ворота в адміністрацію президента відкриваються, авто з невідомим пропускають на територію без огляду.
Ми залишаємо двір і бачимо, що позашляховик супроводу чекає на мерседес біля перехрестя. Чисельна охорона чергує біля обох виїздів з адміністрації президента. Згодом обидві автівки невідомого таємного відвідувача адміністрації зникають з нашого поля зору. Автівки з кортежу ми знаходимо у кварталі від АП. Біля автівок чергують охоронці. 19:42. Бокові ворота адміністрації президента відкриваються. Із території АП через 2,5 години виїжджає той самий позашляховик, який завозив гостя. Друга знімальна група, яка чергує біля кортежу невідомого гостя, фіксує, як позашляховик під'їжджає до мерседеса. З позашляховика виходить чоловік з паперами у руках і пересідає до мерседеса. Позашляховик і кортеж одразу рушають. Бачимо, що у мерседесі на задніх вікнах закриті штори. Джип, який завозив і вивозив гостя, за хвилину повертається на територію адміністрації президента. Щоправда, вже через інші ворота і під спостереженням охоронців. Номерні знаки позашляховика «Лексус», на якому транспортували невідомого гостя, зареєстровані на автівку «Шкода Фабія» і тому мають ознаки номерних знаків прикриття. Чоловік, якого таємно завозили і вивозили з адміністрації президента – це бізнесмен Вадим Столар. Що про нього відомо? Вадим Столар був депутатом Верховної Ради від партії регіонів за часів Януковича. Має інтереси в столиці, у сфері будівництва та нерухомості. З-поміж іншого, співзасновував компанії «Еліта Будінвест», діяльність якої, за даними ЗМІ, пов'язана з однією з наймасштабніших будівельних афер в Києві на початку 2000-х – «Еліта Центр». Схеми також досліджували бізнес його родини, статки самого Столара та стосунок до сумнівної законності забудов часів Віталія Кличка. І хоча зараз Столар не обіймає жодної посади у мерії і є бізнесменом, в експертному середовищі його називають «сірим кардиналом Києва», який начебто відповідає навіть за деякі кадрові призначення. Він займається так, оперативним таким кураторством, це так можна сказати. Він такий куратор Києва, я би так сказав. Так вийшло, що найбільш скандальні напрямки діяльності КМДА найбільш корупційні. Ними керують люди, які формально жодним чином не пов'язані з Вадимом Столаром, які йому не підпорядковані, які не мають жодних формальних зв'язків. Але за словами, наприклад, забудовників, ці люди куруються Вадимом Столаром. Мене запрошували в офіс до Вадима Столара, коли ставилось питання про призначення на посаду в один із департаментів КМДА. Був тоді заступником Рібікін у Кличка. В мене був талончик на похід до Столара, і я там розказав все бачення. А на жаль, був в якості кого? Нікого. Він і зараз в якості нікого, і тоді був в якості нікого. Ви знаєте, країною правлять люди не ті, кого ми бачимо по телевізору, а ті, хто приймають рішення. Цей коментар ми записали влітку 2017 року. Тоді схеми робили розслідування про спільний переліт із італійського міста Неаполь, мера Києва Віталія Кличка, відомого столичного забудовника, нардепа Максима Микитася та того ж таки Вадима Столара. Ви в одному літаку опинилися з Вадимом Столаром, з паном Микитасем. Зараз. Там все, 5 людей було, Віталій Володимирович. Добре. Це завтра після обіду я попрошу. Вадима Столара ви також зустріли випадково? Так, я зустріли, запропонували, літіли на Київ, запропонували мені літіти. Тобто ви зустріли пана Микитася з паном Столаром? Чи пан Столар вже опинився в літаку? Ну просто поясніть нам, будь ласка, як це сталося? Пана Микитася зустрів, так. Він запропонував, що він летить на Київ. Так. І ті, кого він запросив, хто там з ним літів,
Я не маю до цього ніякого значення, не відношення. За рік до того, у липні 2016-го, нам вдалося зафіксувати, як Вадим Столар прилетів чартером вже з іншим відомим столичним забудовником – Ігорем Кушніром. Пан Кушнір – голова правління та президент компанії «Київміськбуд». Це найбільший столичний забудовник. «Київміськбуд» на 80% належить до комунальної власності міста Києва, а отже – громади міста. Побудована система зараз управління, наприклад, архітектурою, будівництвом та виділенням землі в Києві таким чином, що без відома Вадима Столара жодних рішень там не приймається. Однак це далеко не єдиний візит бізнесмена Вадима Столара до адміністрації президента, який нам вдалося зафіксувати. Подібні візити мали місце у жовтні. Тоді, 9 жовтня, Мерседес Столара виїхав майже через годину після заїзду. Схоже, бізнесмен, який має репутацію неформального куратора української столиці, стосунок до сумнівних з точки зору законності забудов Києва, літає приватними літаками з найбільшими забудовниками та з самим мером Києва, навідується в офіс президента країни щонайменше раз на місяць. У прес-службі нам повідомили, що він їздить не до Порошенка, але до кого саме і навіщо – не уточнили. При цьому ці візити намагаються приховати. 5 грудня «Мерседес», яким користується бізнесмен, знову чекає біля бокових воріт адміністрації. За півгодини «Мерседес» виїжджає з арки. Ми рушаємо слідом, але нас одразу блокує ось цей мікроавтобус. Кортеж розвертається. За кілька хвилин нас наздоганяє і підрізає той самий мікроавтобус. Оператор виходить із авто, аби подивитись, чи сидить Столар у автівці, або, можливо, його вивезуть за ПЕ у інший спосіб. З мікроавтобусу за ним одразу виходить чоловік. В цей самий час адміністрацію президента залишає і Петро Порошенко. За кілька хвилин у заторі ми знову висаджуємо оператора. І знову з мікроавтобуса виходить охоронець. Штори на вікнах відкриті, і нам вдається побачити, що Вадима Столара у автівці немає. А отже, його могли вивезти з адміністрації президента у інший спосіб. Ми намагалися зв'язатись з Вадимом Столаром, щоб запитати, до кого і навіщо він регулярно приїжджає в офіс президента і чому потайки. На дзвінки він не відповідає, наші запитання у месенджері прочитав, але залишив без відповіді. Виходить, що за 4 місяці до виборів до президента, який збирається переобратися на другий термін, заїжджають бізнесмени, які з одного боку мають комерційні інтереси та фінансові ресурси, а з іншого – політичний вплив та власні рейтингові телеканали. Але предмет переговорів та результати домовленостей тримаються в секреті, як і сам факт цих зустрічей. Наскільки таку політику роботи адміністрації Порошенка можна вважати прозорою? Польський журналіст-розслідувач Павел Решка нагадує, що президент – це не приватна посада, тож інформація, з ким він зустрічається, має бути публічною. Ти зустрічаєшся з людьми, які записуються до тебе в книгу. Якщо прийде журналіст, попросить цю книжку, ти мусиш її показати. А що тут робив пан такий-то? І прес-служба президента мають відповідати. Одна з найбільших всесвітніх організацій, яка послідовно та системно займається питаннями прозорості влади та боротьби з корупцією і оперує в 114 країнах світу, Transparency International. Її очільник в Україні Ярослав Юрчишин пояснює, чому інформація про зустрічі найвищих посадовців має бути публічно доступна. Бажання приховати свої контакти, що одразу фактично будує що? Недовіру. Відповідно, одразу будується відчуття, що за закритими дверима говорили з такими-то людьми, а потім ці люди опа, і знову в списку Forbes. Звісно, будуються зв'язки, руйнується довіра до влади. І фактично влада своїм бажанням закриватися демонструє, що так, у нас рішення приймається не в суспільних інтересах, а в інтересах фінансово-промислових груп. І так,
фактично, незважаючи на те, що ви нас обрали, незважаючи на те, що ви нам платите зарплату зі своїх податків, так, ми діємо не в ваших інтересах. Іншого пояснення, власне, закриттю цієї інформації, ну, в принципі, немає. Стандарти відкритості давно впроваджуються на Заході у демократичних країнах. Наприклад, в Європі закони, які це регулюють, існують як на рівні окремих держав, так і на рівні керівних органів всього Європейського Союзу, до якого Україна прагне долучитись. Рафаель Кергіоно з Європейського офісу Transparency International розповідає, як реєструються зустрічі та обліковуються контакти президента Єврокомісії, вищого колегіального органу виконавчої влади ЄС, а разом із ним – і всіх єврокомісарів. Існує законний обов'язок публікувати дані про зустрічі. Кожна людина, яка хоче вплинути на рішення і прагне зустрітись з президентом, якщо така зустріч погоджена, має зареєструватись. Це так званий реєстр прозорості, де вони вказують, хто вони, ким працевлаштовані та чиї інтереси представляють. Дані про ці зустрічі публічно доступні. Президент також повинен публікувати ці дані і може зустрічатись тільки з тими, хто є в цьому реєстрі. Звісно, завжди є змога приховати ці контакти, але на такому рівні це незаконно. Спроба приховати ці дані по суті означає бажання приховати, хто саме впливає на процес ухвалення рішень. В Україні ж неоднозначні з точки зору репутації візитери потрапляють у найвищі владні кабінети таємно через чорний вхід. Не афішується не лише мета цих візитів, але й від суспільства приховується сам факт того, що вони відбуваються. В той же час журналістам із року в рік відмовляють у наданні вичерпної інформації про те, з ким і навіщо проводить зустрічі президент України Петро Порошенко. Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Ми надіслали запит до адміністрації президента з проханням прокоментувати мету візитів та предмет домовленостей з фігурантами цього матеріалу. Сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу «UA1». Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!